Отже, у Донецьку для захисту законності і порядку створено громадський рух «Оборона Донецька». Як розказали координатори цього руху, мета – захист законності і порядку у їхньому регіоні. Кажуть, ми виступаємо проти пропаганди, насильства, екстремізму і нацизму на території Донбасу. Рух стихійний виник в соцмережах, офіційно не зареєстрований, але чомусь паралелі проводять з Оплотом, коли говорять про них. Теж такий специфічний рух. Можемо показати відео «Радіо Свобода» про те, коли презентували рух «Оборона Донецьку». Ага. Поки ми не маємо можливості... Це відео чи? Ага. Просто зараз з нами скайпом Сергій Гунченко, координатор громадського руху «Оборона Донецьку». Запитаємо у нього. Доброго дня, Сергію. Скажіть, будь ласка, в чому ідея того руху, який ви створили? Цель нашого движення – це защита порядку в Донецьку. Это недопущение на нашей территории беспорядков, таких как проходят в Киеве. Также целью нашего создания нашего движения это поддержка бойцов Беркута, которые сейчас терпят не самое лучшее время для себя. Ну и также в дальнейшем мы планируем то, что мы будем помогать городу там озеленением, дружинники. К примеру, там те же помощники ветеранам Великой Отечественной войны и так дальше. То есть это как маленькая организация, которая будет помогать городу всячески, чтобы был порядок, была чистота и людям комфортно жилось в городе. Сергей, скажите, будь ласка, наскільки я розумію, тобто ви хочете навести лад у своєму місті і так далі, як сприймати ваш рух? Тобто зрозуміло, що ви негативно висловлюєтеся з приводу Євромайдану, протестів. Це протести антивладні. Вас все задовольняє в тому, що відбувається в країні з боку саме влади, діяльність влади? Вы підтримуєте? По поводу влады я вам отвечу следующее. У нас мы к власти никакого отношения не имеем. И мы не говорим то, что мы поддерживаем власть. Мы говорим о том, что у нас в городе должен быть порядок, чтобы не было бесчинств, чтобы не было различных экстремистских направлений. То есть нам главное, чтобы наши граждане жили в спокойствии. Вот то, что я могу сказать. Скажіть, будь ласка, а як ви, ну, якщо якісь люди захочуть провести, наприклад, ну, влаштувати Євромайдан, ну, мається на увазі антиурядову акцію в Донецьку, як ви до цього поставитесь? Якщо ця акція буде мирна, не буде ніяких радикальних настроїв у цій акції, без проблем, по закону України розрішені будь-які мирні акції на будь-якій території, пусть люди виходять, висказують своє мнення. Як багато людей вже долучилось до вашого руху? Як багато людей долучилося до вашого руху вже? На даний момент у нас підписників в соціальних сетях більше 1000 чоловік. Активних людей, які готові виходити на вулиці, допомагати місту, це приблизно до 500 чоловік. Ага, зрозуміло. Тобто ви такі, для Донецька це вже досить серйозний масштаб, ну, за вашими словами, як видається. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що коли говорять про ваш рух, проводять паралелі з харківським Оплотом? Тобто людей досить агресивних і акції яких видаються досить неоднозначними. Вам таке порівняння подобається? Чесно, є у Оплота свої цілі, у нас свої. У нас движення, яке намагається навести порядок мирним путем, це путем переговорів, путем круглих столов, путем обычных митингов. Никакой силы мы не проводим, то есть силовых методов мы не применяем. Поэтому, ну, если люди думают, что мы как-то нас противопоставляет Оплоту, то есть, ну нет, мы мирные более. Ну, то есть Оплот точно так же выступает, но они более в жесткой манере. Но они точно так же за порядок в стране. Ага, зрозуміло. І наостанок запитання, прошу вибачення, що вас надовго так затримали, просто дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, якщо люди, які представниками влади, грубо кажучи, президент України або ж там українські силовики, будуть робити якісь речі, з якими ви особисто будете не згодні, ви вийдете на протест? Якщо це буде мішати общественному порядку, вполне возможно. Но на данный момент мы, и как и всегда так будет, мы будем выступать за порядок в городе Донецке и в Донбассе в целом.
Также мы в ближайшее время, к нам уже с нами связываются наши единомышленники, будем расширять наш круг общения с людьми, которые хотят поддерживать порядок. Вот. Вас зустрічаю. Так, звичайно, дуже дякую за повні відповіді на мої запитання. За те, що ви зранку з нами були в ефірі, теж дякую. Гарного дня вам.